На локації поліції діти мали можливість примірити спражнє. Та прийти різні, Вікторія не розповідає інспектор із зв'язків громадськості управління патрульної поліції у Хмельницькому Ганна Стрембіцька. Ми показуємо діткам наш автомобіль поліцейський, наше обладнання. Всі бажаючі можуть поміряти амуніцію поліцейського, побути в ролі справжнього поліцейського, посидіти в автомобілі. Окрім того, у нас ще досить цікава локація, така як правила дорожнього руху, вікторинка. Усіх діток ми запитуємо про правила дорожнього руху, про основні права дітей, їхні обов'язки. І за правильні відповіді, звичайно, даруємо подаруночки. Кирило Шовкову зараз 8 років. Хлопець каже, мріє бути поліцейським. Поліцейські прихватають бандитів, мені більше подобається поліцейські. Хмельничанці Насті Гуменюк більше подобається професія пожежника. Потушити пожари всякі. І коли щось загоріло, то вони тушать. Дітки раді бачити нашу техніку, наше пожежне технічне обладнання. І з великою радістю вони оглядують автомобілі. Представили на святі і робототехніку. Ось це роботи, які складали діти різного віку, від самих простіших до ось робот, який збирає кубика Рубика. Тобто це діти вже 13-14 років збирали. Ось зараз безпосередньо робот спочатку сканує кожну сторону, а потім починає перевертати. Ось робот Альфа, який танцює, його можна запрограмувати, можна використовувати стандартні якісь функції. Він вміє навіть крутитися на голові, багато чого різного. Наймолодшому учаснику, котрий склав виріб, 7 років, каже Віталій Іванов. Такий робот невеличкий з двома пропелерами, а маленький, тобто це 7 років дітям. Андрій Гуменний, Олександр Грушевський. Новини Поділіцентр.